це Туреччина. Країна сонця, моря, хрусткої пахлави, що аж тане у роті, соковитого кебабу і, звісно ж, all-inclusive. Але Туреччина не лише про це. І в цьому відео ми дізнаємося, чому ця країна стала такою популярною, і покажемо, як багато різноманітних вражень вона може запропонувати. Капець, як високо. Коротше, він з цукром, але дуже прикольний. Ми покажемо найвищі гори Туреччини. Дуже гарно. Я прям в захваті. Та розповімо, як нам вдалося замерзнути в цій спекотній країні. Прийшлось роздягнути Ярослава. Ми відвідаємо турецькі Мальдіви Ландшафти прям топові. і зануримося в атмосферу височенних печер. Виглядає просто неймовірно. Просто фантастичних каньйонів, де на човні можна проплисти між вузькими скелями. А також відчуємо екстремно захоплюючих запливах на байдарках. Нас розвернуло одразу за першим разом. Ми летіли вперед-задом, але ми вижили. Відвідаємо трушні турецькі ринки, звідки нереально піти з пустими руками. Це дуже смачно. Дізнаємось, чому турки люблять чай не менше, ніж британці, і чому саме тут народився Святий Миколай. Що ж, досить анонсів, давайте дивитись великий випуск з Туреччини. Туреччина унікальна. Більшість її території розташована в Азії, а лише 5% в Європі. І кордон проходить через Стамбул по Босфору. Ця країна має багату історію, яскраву культуру та цікаві традиції. Недарма Туреччина входить у топ-10 найпопулярніших туристичних напрямків. Її відвідують понад 37 мільйонів туристів. Для прикладу, так виглядає аеропорт в Анталії в цьому році. Що ж робить цю країну такою привабливою для подорожей? Давайте розбиратися. У 80-х роках Туреччина почала активно розвивати туристичну інфраструктуру. Вона зробила ставку на те, що західні туристи шукали – ідеальний відпочинок за доступною ціною. Саме тоді з'явився формат All Inclusive. Готелі пропонували все – від шведського столу до анімації біля басейну. Туристи могли насолоджуватися комфортом, не думаючи про витрати. Цей концепт вразив європейців і примагнітив тисячі туристів. Але не тільки all-inclusive зробив Туреччину відомою. Це країна контрастів, стародавні руїни поряд із сучасними курортами, традиційна кухня поруч із всесвітньо відомими фешенебельними ресторанами, природні дива від пляжів Анталії до гір Каппадокії. І почнімо з Анталії. Понад 2,5 мільйони жителів – це більше, ніж просто курорт. Це динамічне місто, Анталія живе не лише завдяки туристам, але й завдяки своєму насиченому культурному та економічному життю, яке триває цілорічно. І Анталія приємно здивувала кількістю зелені. Цей регіон завжди під сонцем, і саме це робить його магнітом для мільйонів туристів. Але справа не лише в теплому кліматі. Анталія приваблює своїми блакитними бухтами, гірськими пейзажами та багатою історією, яку можна відчути на кожному кроці – від старовинних руїн до жвавих ринків. Жовтень, а в Туреччині все ще досі цвіте. Взагалі-то зараз середина вересня, але чи то сонце напекло, чи то пахлави переїла, що у мене раптом жовтень настав. В Анталії є безліч прекрасних пляжів, але найбільше турки пишаються островом Сулуада, який вони гордо називають турецькими Мальдівами. І хто ми такі, щоб не потоптатися на найрозпіаренішому пляжі? Тож вирушаємо туди. Приблизно звідси ми будемо стартувати, і місце виглядає доволі таки мальовничо. Це Адресанське узбережжя. Від Анталії це доволі далеченько, але Туреччина – це ж про all-inclusive. Тож, придбавши екскурсію за $20, вас і автобусом підвезуть, і на яхті покатають, ще й макаронів на обід насиплють. І добиратися нам приблизно годину до першої локації. Тобто до першого пляжу на острові Сулуада. Тож, годі гаяти час, підіймаємося на борт. Окей, жартую. Взагалі, непоганий кораблик, а на верхній палубі можна навіть позасмагати. Ландшафти прям топові. Ці місця дійсно вражають своєю красою. Мальовничі гори, блакитне море – все це просто неймовірно. А поки ми паркуємося, просто погляньте на цей колір води. Виглядає надприродним. Сулуада відома своєю кришталево чистою водою. Вона виглядає настільки прозорою, що здається, ніби плаваєш в повітрі. Це й називаються турецькі Мальдіви. Острів отримав цю назву недаремно, він справді схожий на екзотичний рай десь посеред океану. Сулуада знаходиться на відстані 2 кілометри від материка і має довжину близько 1200 метрів. Острів абсолютно не заселений, тут немає готелів чи іншої інфраструктури. Це місце залишається непорушним, зберігаючи свою природну красу і спокій. Пляж доволі м'який, з таких дрібних камінчиків, що насправді є доволі великою рідкістю, як для Туреччини. Сулуада – справжній природний скарб.
Однак з кожним роком його відвідують все більше і більше туристів, і це несе загрозу екосистемі. На острові суворо контролюють кількість відвідувачів. Це місце – нагадування про те, як важливо берегти природу. Кожен з нас може зробити свій внесок, дотримуючись простих правил. Не залишати нічого, жодних слідів, окрім власних спогадів, емоцій, ну і пару десятків доларів за екскурсію. А родзинкою цієї локації є ось ця блакитна вода. Вода тут дійсно фантастична, такий відтінок рідко побачиш навіть на найпопулярніших курортах. Кришталево чисті води Солуади є справжнім раєм для любителів підводного плавання з трубкою та аквалангом. Але, як завжди, є один невеликий, але насправді досить вагомий нюанс. Це те, що сюди з'їхалося декілька яхт, з них висипалося декілька десятків людей, і тепер цей пляж, м'яко кажучи, переповнений. Та популярність цього місця одночасно і його перевага, і недолік. Туристів тут чимало, тож іноді складно знайти тихий куточок. Але по факту, як і в будь-якій іншій локації, якщо добре постаратися, то можна знайти більш тихе місце з меншою кількістю людей. Або і взагалі без людей. Такий собі от приватний пляж, де можна насолодитися спокоєм і красою природи. І як на мене, картинка не була б настільки кіношною, якби не оці всі камені. Ну погодьтесь. Солуада має багату історію, і колись цей острів був притулком для моряків у штормову погоду. Та згідно з легендами, пірати також використовували його як сховище для своїх скарбів. Це місце було важливим пунктом на торгових маршрутах у Середземномор'ї. А наш шлях веде до іншого пляжу на протилежному боці острова Солуада. А перше враження про цей пляж те, що він більш піщаний чи ні? Здається, що цей пляж має ще м'якший піщаний берег і тут менше каміння, ніж на попередньому. А у всьому іншому практично те саме, так само чиста блакитна вода, так само стоять купа корабликів і неймовірно багато людей. Але варто лише зайти у воду, як одразу стає видима одна деталь. Окей, я помітила одну величезну відмінність, це те, що якщо там вхід максимально піщаний і все окей, то тут ось такі от камені і це вже не так найс. Але лишімо цей нюанс для справжніх критиків, а для нас, пересічних туристів, це справжні турецькі Мальдіви. Загалом це топове місце для інстафоточок. І дійсно, цей острів наче створений для ідеальних кадрів. А ось ми наближаємося до вражаючої печери на острові Солуада. Капець, як високо. Дивіться, яка тріщина пішла. Кожна деталь цієї печери вражає. Не тільки розміри, але й історія. Вона сформувалася протягом 1000 років і є справжнім природним дивом. Виглядає просто неймовірно. Ну, а після дослідження острова, що може бути краще, ніж зануритися в справжні турецькі смаки. Тож переходимо до гастрономічної спадщини. Турецька кухня дуже ситна, різноманітна та гостра. Вона входить до десятки найбільш популярних у світі. І не дарма. Її основні інгредієнти – баранина та яловичі. Свинину в ісламських країнах не їдять. А також велика кількість свіжих овочів, свіжоспеченого хліба та традиційних пшеничних коржиків. Ну і особливо люблять турки страви, приготовлені на мангалі. Що цікаво, що ось таку закуску подають кругом і всюди, і зазвичай на смак вона як наша аджика. Так, це не виняток. Трошки гостро і на смак дійсно як наша українська аджика. Це мезе – холодні турецькі закуски, які зазвичай подаються перед основними стравами. В їх основі можуть бути баклажани, сир, горіхи, морепродукти, хумус чи оливки. Прийнято їсти їх з хлібом. Загалом він не солоний, але доволі смачний. І мені здається, що всередину сюди можна щось покласти і таким чином його поїдати. Як то кажуть, я ждав і все-таки є. Взагалі нам принесли святу святих, це кебаб турецький з курки, і зараз я його спробую. І перше, що мене дивує, це те, що нам не дали ножів. Мабуть, в Туреччині їдять без ножів. І дійсно, у Туреччині кебаб найчастіше їдять без ножів і виделок, і роблять це просто руками, відриваючи шматочки. Відверто кажучи, я да. І щоб врятувати вас від детального опису кожного шматочка, скажу коротко. Це був смачний кебаб, хоча, можливо, не найкращий, який я куштував, але треба визнати, це лише одна кафешка. Взагалі, найпопулярніший варіант – це шиш-кебаб. Це баранина, приготована на шампурах, дуже нагадує звичний нам шашлик. Також у Туреччині полюбляють вуличну їжу – донер-кебаб і дурум-кебаб. Це м'ясо та овочі, загорнуті в лаваш. А знаменитий іскандер-кебаб – це справжня кулінарна гордість країни.
Його у 19 столітті винайшов знаменитий повар Іскандер Ефенді. У такому кебабі баранину нарізають тонесенькими скибками і тушкують у томатному соусі, поки м'ясо не стане дуже ніжним. Ще один популярний варіант – Адана кебаб. Це видовжені котлетки з баранячого фаршу, приготовлені на відкритому вогні. А тим, хто полюбляє солодощі, у Туреччині буде непросто утриматися від спокус, адже місцева кухня відома великим різноманіттям десертів. Чого варта тільки пахлава? Солодке листкове тісто, наповнене подрібненими горіхами та щедро полите медовим сиропом. Колись цей десерт був частуванням султанів та заможних вельмож, стравою, якою можна було показати всю щедрість і багатство османської кухні. А тепер її можна знайти всюди, від маленьких кав'ярень до розкішних ресторанів. І навіть звичайне морозиво в Туреччині готують по-особливому. Тут воно називається дондурма. А якщо бути точнішим, то дондурма. І це не просто морозиво, а й видовище для очей. Продавці розтягують морозиво, жартуючи та розважаючи туристів, поки ти намагаєшся нарешті зловити свій довгоочікуваний конус. It's okay? Yes. Now, yes, for me. Yes, hello, how are you? Good. Fine. Just try, please. Open the mom Turkish Airlines. No. Open the mom, please. Thank you. Sorry, just try. Також воно має особливу структуру, так як до молока та цукру додають інгредієнти, які надають морозиву в'язкість, щоб робити оці всі трюки. Що ми знали, що морозиво тут реально особливе, але що ми не очікували, що його будуть подавати з такою от шоу-програмою. Камон! І яка ж Туреччина без своєї кави? Тут і вона має особливий рецепт. І саме так готують традиційну турецьку каву. Каву готують за особливим рецептом в турці на гарячому піску, забезпечуючи рівномірний прогрів. This is what I make it. Yeah, yes, Yeah. yes. And About this is process. the normal coffee we have it. Put it in the water, and the customers want it with sugar. We pick it with sugar. More. This is minimum. You pick it with sugar better. You take with like sugar. We cook it with sugars. Understand? Just you can see on the hub. We'll take it away. It's not very hot. Yes. And now the put it with make it cup with hot water ratings. After put it with inside, Oh, and then you drink. thanks. Смачно. Перше ж хочеться сказати про цю каву, що вона доволі таки смачна, і в ній відчувається така терпкість. От коли ви берете звичайну мелену каву, засипаєте в чашку і потім заливаєте кропом. От вона такий плюс-мінус має схожий смак. А загалом для любителів чорної кави має сподобатись. Туреччина – це не тільки пляжі на Середземному морі, тут туризм на будь-який смак. Від відвідування кіношних каньйонів до екстремальних запливів на байдарках. Нас це, звісно, заінтригувало, тож $30 на розвиток туризму, в народі це називається екскурсія, і погнали. У Туреччині байдаркові пригоди стали хітом завдяки безлічі річок і каньйонів. Чиста вода, дикі пейзажі й шанс зануритися в природу. Це все затягує і місцевих, і туристів. Байдарки здаються легкою розвагою, але не дайте себе обманути. Варто тільки взяти весла в руки і все, ти в грі. Нас розвернуло одразу за першим разом. Ми летіли вперед, задом, але ми вижили. Тому важливо бути підготовленим. Для таких подорожей туристична страховка – просто необхідність. Наш партнер Hotline Finance пропонує швидке та зручне оформлення страхування онлайн. І якщо плануєте активний відпочинок, то вказуйте категорію. Наприклад, рафтинг тут також є в категорії «Аматорський спорт». В додатку Hotline Finance ви можете порівняти пропозиції різних страхових компаній і вибрати для себе найкращий варіант. Туристична страховка, автоцивілка, зелена картка – усе це ви знайдете в Hotline Finance. А сам процес оформлення займає всього лиш кілька хвилин. До речі, з нашим промокодом «Покутні» отримаєте 10% знижки на будь-яке страхування. Тож вирушайте в подорож з вигодою і спокоєм, адже страховка вже в кишені. Заплив на байдарках – це не просто спорт, це ще та пригода. Ти вперше в своєму житті береш це весло, запригуєш в байдарку в очікуванні грандіозного інструктажу, що то воно є і як ним керувати. Але інструктор дає команду. Байдарки! Байдарки! Греби туди! Греби туди! О!
А зараз додамо драматичності для повної картини. Вітер обдуває твоє обличчя. Ти вперше в житті тримаєш весло і з кожним грибком відчуваєш, як руки нарешті починають тебе слухати. Сонце безжалісно припікає до шкіри, яку SPF лишив поза увагою, і лиш вода дає приємну прохолоду. Або інколи і не дуже приємно, коли колеги по веслу хочуть додати кращого ритму твоїм рухам. В цілому водичка прохолодна, але круто, що вона все ж таки не морська і не щипає очі. А от плавні відрізки дають шанс перепочити і почути ще щось, крім Аліниних вліво кермо, вправо кермо. І ось зараз уже спокійна течія і можна нарешті розгледіти всі ці краєвиди. Якщо ви збираєтеся в Туреччину на пляжний відпочинок, така пригода ідеально доповнить вашу подорож. Це, я вам скажу, непоганий такий спорт. Та веслування на байдарках – це не лише розвага, а ще й серйозний вид спорту. Ми відчули майже всі групи м'язів, особливо плечі, спину та руки. Крім того, ти постійно тримаєш баланс, що робить цей спорт ідеальним для розвитку координації та гнучкості. І в підсумок це крута можливість відчути відро адреналіну і зрозуміти, що справжня сила полягає не лише у фізичних навантаженнях, а й у злагодженій командній роботі. Бо сама по собі байдарка не рухається прямо, а слідує течіям і різним хвилькам на порогах. Коротше кажучи, екстремальна штука і мій зірваний голос тому доказ. А на завершення нашої байдаркової пригоди – зіплайн. Це справжній хід в Туреччині. Майже на кожному каньйоні чи гірській місцевості ви знайдете облаштовані траси для зіплайну. Але насамперед – безпека. Тож вдягаємо систему захисту, шолом, різні ремені з усіх сторін. Хоча в голові проскакують думки про можливі сценарії, але здається, все доволі контрольовано. Перші секунди польоту і серце завмирає. А далі ти летиш над землею, відчуваючи вітер на обличчі і спостерігаючи за краєвидами. Внизу біжить річка, навколо височенні гори, а відчуття екстриму і небезпеки, чесно кажучи, просто захоплює дух. Далі на нас чекає нова порція адреналіну – джип-тур до одного з найбільш вражаючих каньйонів Туреччини – Кюпрюлю. Він знаходиться за 1,5 години від Анталії на авто і вражає своїми масштабами і дикою природою. Тут все сплетено воєдино. Стрімкі скелі, глибокі ущелини, бурхливі водоспади та річка, що прорізає собі шлях крізь вікові гори. Транспорт тут доволі специфічний, але орієнтація на туриста зробила своє. Всі джипи відкриті, тож вистачає свіжого повітря, а це особливо приємно під час поїздки серед гір. З недоліків – це те, що сонце трошки надокучає, коли світить прямо в обличчя. Але це невелика ціна за такі неймовірні краєвиди. Ми підіймаємось на одну з найвищих точок каньйону, і звідси відкривається приголомшливий вид на ущелини річки, що протікають унизу. Але до фотозони дістатися, як бачите, трошки непросто і екстремально одночасно. Каньйон Кюпрюлю – це одне з найгарніших місць, де природа створила щось дійсно величне. Зелень густих лісів, річки внизу і величезні гори, які піднімаються просто неба. І відверто кажучи, до цієї поїздки я не думав, що в Туреччині є настільки високі та настільки зелені гори. Це неймовірно красиво і все ж таки найтоповіші локації, створені природою. А взагалі, каньйон вражає своєю дикістю та недоторканістю. І я вважаю, що без оцих всіх каменів картинка була б неповною. А зараз рухаємось до іншої оглядової точки, яка знаходиться зовсім неподалік. Тут значно більше людей, але й картинка зовсім інша. Пейзажі змінюються настільки, що кожна локація варта уваги. Тому круто відвідати обидві локації. Тим більше, що все це входить в одну екскурсію за $30. Рафтинг, зіплайн і 2 оглядові точки каньйону Кюпрюлю. А краєвиди одні ліпше інших. Просто хочеться абсолютно все фотографувати. В цілому, екскурсії мають свої переваги і недоліки. З менш приємних моментів, що все відбувалося в доволі квапливому темпі, але нам вистачило часу, щоб насолодитися красою та ще й вам її зафільмувати. Капець тут високо, просто дивишся вниз, а там якісь струмки, водоспади, неймовірно високо. А адреналін робить своє. Страх висоти десь притупляється, і ти вже лазиш по цих каменях, наче мавпочка, в пошуках кращого ракурсу. Це дуже красиво.
підсумок, нам все дуже сподобалось. Краєвиди, адреналін і сама подорож, але було б ще крутіше мати можливість не залежати від екскурсійного графіку, особливо в таких місцях, як ці гори, які для мене залишаються улюбленими. Та для кращого розуміння Туреччини чудово підійде Анталія. Це місто на південному узбережжі Туреччини, 5-те за величиною в країні. Воно є одним із найпопулярніших туристичних напрямків, де туризм – головне джерело доходів. Рельєф міста доволі різкий. Скелясті береги плавно переходять у Середземне море. Архітектура Анталії також різна. Ми бачили як залишки римських та візантійських будівель, так і більш сучасні, які підкреслюють її багатошарову історію. Збереження старого міста в первинному стані – це все, звичайно, дуже круто, але, як на мене, тут точно треба реставрація. Анталія – це не лише пляжі та старовинна архітектура, а й колоритні ринки, які наповнюють місто життям. Торгівля по-турецьки – це особливе мистецтво. Тут можна і треба торгуватися, спілкуватися і знайомитися з місцевими традиціями. А для купівлі товарів за найвигіднішою ціною варто йти на ринок із місцевою валютою. Знаєте, в який момент я зрозуміла, що в Туреччині виготовляють дуже багато одягу і всього, що пов'язано з тканинами? Це коли я прийшла в магазин штор, обрала штори, а мені сказали: окей, але ми маємо замовити тканини з Туреччини, тому треба почекати декілька тижнів. Кожен другий продавець на турецькому ринку володіє суперздібністю, що дозволяє йому миттєво читати ваші вподобання та купівельну спроможність. Поки що склалося враження, що старе місто на відсотків 80 складається з ринку. Тут у крамницях переважно торгують тканинами, одягом, панчохами і взуттям. Грецькі продавці кидаються на кожного потенційного покупця, розгортаючи перед ними сукно, але турки спокійно чекають. У Туреччині люди діляться на два типи – ті, хто носить щось, і ті, хто сидить. Ніхто не сидить так розслаблено, упевнено і блаженно, як турок. Здається, він сидить кожною клітиною свого тіла, навіть його обличчя сидить. А тут цілий ринок відведений для коврів. Уявіть собі. Але особисто мене на ринку привабив інжир. Він вважається одним із найважливіших фруктів тут. Адже Туреччина є найбільшим експортером інжиру у світі. До речі, турецькі торговці часто пропонують спробувати свіжий інжир прямо на місці. Це дуже смачно. Анталійські ринки – це ціла мережа яскравих, переплетених між собою вуличок, які живуть своїм власним життям. І ця вуличка викликає прям якісь особливі відчуття, бо тут реально дуже-дуже гарно. А ще під час прогулянки ринком Анталії один із продавців наполегливо запропонував спробувати їх чай. До речі, з цукром і дуже смачний. Це, так би мовити, біле вугілля, але по-турецьки. Турецький чай – це не просто напій, а важлива частина культури країни, що об'єднує людей у будь-якій ситуації. Турки п'ють його щодня, навіть у спеку, подаючи в маленьких скляних стаканах у формі тюльпана. Тут чай супроводжує розмови, ділові зустрічі та моменти відпочинку. Будь то вдома, в кафе або на ринку. Як і у британців, у турків є свої чайні ритуали, але з більшим акцентом на спілкування і гостинність. Та ще один соковитий шматок історії старого міста є ворота Адріана. Це головна брама в стародавнє місто, яке переносить нас на тисячі років назад. Знаходяться вони в центрі Анталії, і це не просто історична пам'ятка, а справжній портал у римські часи. Ворота, яким 1700 років, складаються з двох сторожових веж і трьох арок, які відрізняються архітектурно через будівництво в різні епохи. Ворота названі на честь римського імператора Адріана, який відвідав Анталію в 130 році нашої ери. Ну і все ж таки, походивши і подивившися, видно, що цим воротам реально багатько років. А зараз ми знову вирушаємо вперед. І вгадайте куди? Правильно, туди, де ще більше гір і мальовничих пейзажів. А якщо бути точнішим, то на гору Тахтали, що знаходиться поблизу Кемера в гірській системі Західного Тавру. Але перед цим робимо кілька зупинок в цікавих місцях. Нас висадили біля ось такої ось локації, місцина реально дуже кльова, дуже мальовнича, і ось тут люди навіть пікнік влаштували. Зараз друга половина дня, і сонце вже не таке пекуче. І що більше, воно освітлює все навколо таким м'яким золотистим світлом. Промені красиво підсвічують скелі та навколишні пейзажі, створюючи казкову атмосферу. А ми рухаємось далі і зупиняємось, як тільки побачили ось ці гігантські сади незвичних для нас рослин. Цікаво, тут навіть оливки ростуть. Мабуть, таки погода дозволяє вирощувати дуже велику кількість різних культур. В
Туреччині оливки мають величезне значення як для місцевої культури, так і для економіки. Туреччина входить до четвірки найбільших виробників оливок у світі, поступаючись лише Іспанії, Італії та Греції. Тут оливкові гаї можна побачити повсюду, особливо в Егейському регіоні, де клімат ідеально підходить для вирощування цього цінного продукту. Але більше нас цікавлять гранати, і ростуть вони точнісінько так, як у нас яблука, і навіть здалеку ми так і подумали, що це яблука. Але коли підійшли ближче, то помітно, що це гранати. Гранати в Туреччині мають не лише економічне, але й культурне значення. Вони часто використовуються в народних обрядах і традиціях. Наприклад, під час новорічних свят гранати розбивають, щоб принести в дім щастя та процвітання. Кількість зерен, що випали з плоду, символізує багатство і удачу на наступний рік. Тож не забудьте і собі прикупити на удачу. Та під час зйомок не завжди все йде за планом. Наприклад, якось зараз покурю сосну, щоб дістати дрон, який я раптово вирішив там перепочити. Ну ось вершина, прапор, все як має бути. Насправді це вершина, але не найвища, але від цього вражень не менше. Виявляється, гори тут досить високі і взагалі не пустельні. Це вражає. Західний Тавр, у якому ми знаходимось, відомий своїми величними піками, що підносяться на висоту понад 2000 метрів. Вони не лише формують чудовий краєвид, але й відіграють важливу роль у кліматі регіону, адже вони затримують вологу, що робить навколишні території зеленими і родючими. Ну погодьтесь, дуже гарно, та ще й без туристів. Ну, хіба крім тих, що приїхали разом з нами, але це лише 6 людей. Тож, після попередніх локацій, це можна вважати як майже наодинці. І знаєте, зараз так на вечір прохолодно, що доволі комфортно гуляти і можна було б лишитись на годинку-другу. І я трошки прогадала з одягом, тож прийшлось роздягнути Ярослава, але це трошки згодом, а зараз висловлюю своє останнє «Вау, як тут гарно на цій локації». Дуже гарно. Я прям в захваті. Далі нам вирішили показати суперстаре дерево. Та, як на мене, доволі таке затуристичне місце, і як для одного дерева все ж таки забагато уваги. Хоча розміри, чесно кажучи, вражають. Та на цьому, мабуть, і все. Хоча ні, ми дещо помітили. Але все ж таки особливого тут дещо та є, і, як на мене, це дуже сильно схоже на голову дракона. А ви що скажете? І ось нарешті остання зупинка і напівголий Ярослав. І я трошки прогадала з одягом, тож прийшлось роздягнути Ярослава, хоч він і говорить, що йому не холодно, але в це погано віриться. В літні місяці на Тахтали досить помірні температури – від 15 до 25 градусів. Однак варто пам'ятати, що навіть влітку на вершині може бути холодно, особливо у вечірній час, коли температура може падати до 10 градусів. Взагалі планувалося, що десь тут, ось тут буде захід сонця, але, як бачите, хмарки трошки зіпсували ці плани. Але, відверто кажучи, переглядаючи кадри згодом, я зрозуміла, що нам неймовірно пощастило побачити ці гори та ще й в такому світлі. Ми тут жартуємо, що мали спостерігати за заходом сонця, все дуже гарно і всяке таке, а по факту небо так затягнуло, що ці локації більше підходять для зйомок якихось суперфільмів жахів. І хоч я не фанат таких фільмів, бути тут і дивитися на цю заворожуючу картинку є для мене реально кльовим досвідом, який я хотіла повторити. Але, звичайно ж, не сама і навіть не вдвох. І крім краєвидів з гори, маємо ще ось такі хвойні дерева, які в міру висоти, на якій вони розташовані, виглядають дуже таки химерно. Ну, як бачите, по природі це взагалі не наші українські соковиті Карпати. Та на відміну від наших Карпат, тут водяться лише рослини, які адаптовані до суворих умов, тому так хорорно і виглядають. Просто нереально все швидко затягнули, і добре, що змогли хоч щось таке не знімати дроном. Тож показуємо. А зараз переміщуємось в інший регіон Анталії – місто Кемер. Він найбільш відомий своїми дивовижними курортами, але неподалік від тих мерехтливих басейнів і переповнених шведських столів варто побачити красу неподалік, а саме каньйон Гойнюк. Він є частиною всесвітньо відомого лікійського шляху та ідеально поєднує в собі природу та пригоди. Та щоправда, природа тут комерційна.
Тож доступ до дивовижних краєвидів дає плата за вхід у 5 євро. Тут вам і чудові місця для плавання, водоспади, і пішохідні стежки різного ступеня складності. Та, попри це, нас зацікавили додаткові активності. Так от, ми обрали тур човником, оскільки в нас з собою техніка і так безпечніше, і коштує це діло $25 з людини. Каньйон Гуєнюк – це не просто випадкова структура, це шедевр, створений природою. Каньйон формувався протягом мільйонів років завдяки поступовому розмиванню гірських порід. Цей безперервний процес призвів до утворення глибокого та вузького Камерського каньйону. Він оточений високими скелями і містить кришталево чисту воду, природні басейни та каскадні водоспади, які так і манять освіжитися. Як же він миленько спить. Тут стільки котиків, чесно кажучи, кількість котиків в Туреччині навіть перевершила їх у Греції. Та часом здається, що у Туреччині котів більше, ніж туристів. Далі проходимо через непрацюючий турнікет і бачимо річку з водою, настільки ж блакитною, що здається, ніби її підфарбували спеціально для туристів. Йой, скільки тут і качок, і гусей, ціле господарство. Капець. Кірса, ходи сюди, краб. Сюди ходи, крабік. Ходи сюди. Крабік, ходи сюди. Його буде видно? О, він upливає. Капець. Вода настільки прозора, що повністю видно, як ці гуси перебирають лапками, як вони плавають. Дуже круто. І поки ми тут милуємося природою, декілька слів про цей квиток і що він передбачає. Так от, взагалі вся Лікійська стежка є 2 кілометри, ми спочатку йдемо 500 метрів, потім нас підбирає джип, везе до певної точки, звідки починається тур човником. Маршрут до каньйону підходить для будь-якого взуття. Це легкий, комфортний і дуже мальовничий шлях. Дорогою ми насолоджувалися краєвидами, скелястими стінами та кришталево чистою водою річки. Цей шлях ідеальний для тих, хто хоче насолодитися природою без зайвих зусиль. Ти подивись, яка тут картинка, дуже гарна. Вода тут нереально блакитного кольору, але жаль, що тут не можна купатися. А взагалі мені максимально дивно, як прісна вода при такій жарі може зберігатися настільки прозорою. Ми постійно хотіли зійти з маршруту, бо з усіх сторін все виглядало незвично і цікаво для нас. Ого, дивись, яка там печера, нам туди. Дуже цікаво, що там, але не настільки цікаво, щоб прям туди піти. Дуже красиве місце. Люди хоч і є, але не дуже багато, тому гуляти досить комфортно. Пройшовши ще 500 метрів, натрапили на невеликий сувенірний ринок. Там стояли пікапи, що забирали людей на човниковий тур. Оскільки це входило у вартість квитка, ми вирішили трохи покататися. Спойлер, назад ми вирішили йти пішки і потрапили під дощ. А ось і мітінг-пойнт, і саме тут нам чекати треба наш джип, який відвезе нас до точки старту. Ми вирішили, що всередині в авто може бути жаркувато, тож йдемо нагору. Турецькі пікапи, які возять туристів, виглядають скромно і практично. Це звичайні вантажівки, перероблені для перевезення людей. У кузові облаштовують лавки і тент від сонця. Їх головна мета – забезпечити дешевий та швидкий транспорт до важкодоступних локацій. Непогано так. Головне тримати по нам. Такі авто – це свого роду частина пригоди, бо хоч комфорт мінімальний, а відчуття максимальні. Але саме ця невибагливість і додає неповторного місцевого колориту. Загалом я вам скажу, доволі екстремальна штука. Після короткої 5-хвилинної поїздки ми зупиняємося за 2 хвилини від місця, де починається човниковий тур. Тут теж є інфраструктура. Кафе, де, звичайно ж, смажать кебаби, і аромат просто неймовірний. А ми підходимо до місця посадки на човники. Ну і, звичайно ж, треба вдягнути рятувальний жилет, щоб точно тут не втонути. Черга на човники в каньйоні невелика, тому довго чекати не доведеться. Але якщо хочете романтичне побачення, приходьте раніше. Перед нами можна було ще покататися вдвох, а коли дійшла черга до нас, вже посадили 6. Капець, тут рибок багато. Дивись, скільки пливе. Капець! Вони за нами пливуть. Дивись, познімай їх, дивись. Вода в каньйоні така прозора через джерела, що її живлять. Вона стікає з гір, проходячи крізь природні фільтри, каміння, пісок, гравій. Ці шари очищують її від бруду та осаду. Низька температура не дозволяє розвиватися водоростям, тому вода залишається кришталево чистою. То собі там камери, дивись.
Тут камери є, відеоспостереження. Вони автоматично знімають туристів під час поїздки. Це дозволяє пропонувати фото та відео після туру, заробляючи додатково. І крім цього, слідкують за безпекою цього місця. Дивлячись на ці височенні скелі, я тепер розумію, для чого нам всім шоломи. І знаєте, якщо тусовка на байдарках це скоріше про екстрим і командний дух, то ця поїздка це більше про естетику і тотальний релакс. А цей камінчик взагалі довір не викликає. У щелині каньйону знаходиться величезний камінь, який застряг між скелями. Легенда каже, що цей камінь зірвався зі схилу під час одного із найсильніших землетрусів і зупинився на цьому місці. В той час місцеві жителі вірять, що камінь оберігає ущелину від руйнувань, а кожен, хто пропливає повз нього, отримує від природи благословення та успіх. Ну так, виглядає досить стрьомно. А ось вони послали фотографа за всі гроші світу. Вау, настільки прикольний струмок. Капець, як тут круто вода стікає, просто з гори по цьому моху. Тут багато струмків, які живлять кришталево чисту воду ущелини. Флора тут різноманітна. Зростають вічно-зелені дерева, кущі та мохи, що міцно чіпляються за скелі. Це додає ущелині дикого, але гармонійного вигляду. А загалом це точно варто своїх грошей, і це точно ні на що не схоже, що я коли-небудь бачив. А на зворотньому шляху вирішили зацінити маршрут пішки, адже з пікапу не встигли все навколо роздивитись. Ну, в таких горах особливо не похайкаєш, але походити ось так внизу, чому б і ні. Потрапити на дощ у Турції це взагалі було досить неочікувано, а ми ще вирішили пішки йти замість того, щоб їхати на джипі. Але що ж уже поробиш, йдемо пішки і будемо милуватися всіми цими краєвидами. Клімат тут досить спекотний і влітку температура стабільно тримається на рівні плюс 30, плюс 35 градусів Цельсія. І інколи температура піднімається до плюс 40. А купальний сезон триває майже до листопада. Взимку все змінюється, але не радикально. Температура падає до плюс 10, плюс 15 градусів в день, а вночі може бути і нижче плюс 5. Тож дощі зараз – це скоріше виняток, ніж закономірність. Дуже прикольно. Поки в нас тут ще йде дощ, ось там от та скеля вже освічується і повністю сонячно. Погодьтесь, доволі незвичні яхти. Я б сказала, цілі піратські кораблі. Анталійський порт – це не просто місце для яхт. Тут кожен кораблик має свою історію. Їх стиль привертає увагу і додає особливого шарму порту. Але, знаєте, в цьому щось точно є, бо звичайні білі яхти, як на мене, це вже штука доволі заїжджена, а тут вам і задумка, і шоу-програма, і все одразу. До речі, такі круїзи – це чудова можливість побачити Анталію з іншого боку. А тепер про вартість. Годинна прогулянка на ось такому кораблику коштує $12. Ну, начебто, як і не дуже дорого. Звичайно, є варіанти на будь-який смак і гаманець, або короткі екскурсії на годинку, або навіть на цілий день. Тож, якщо говорити про круїзи, турецькі яхти – це мій фаворит. До речі, Туреччина – це країна з мусульманською більшістю, де близько 90% населення сповідують іслам. Однак рівень релігійної практики та дотримання традицій залежить від регіону. У сільській місцевості і консервативних районах паранджа чи хіджаб є більш поширеним, а жінки можуть почати носити їх ще з раннього віку з рішенням родини. Проте в містах, таких як Стамбул або Анталія, молоді жінки все частіше відмовляються від традиційного покриття, надаючи перевагу сучасному стилю одягу. З роками спостерігається зниження кількості тих, хто носить паранджу, що свідчить про поступову зміну ставлення до релігійних норм. І знаєте, що мене цікавить? Як при таких обставинах вони дозволяють ходити іноземцям ось так от напівроздягненими? А ще порт – це чудова оглядова точка на Середземне море. І звідси відкривається просто космічний краєвид. І, до речі, щодо погоди, сьогодні вона реально чудова, завдяки вітру спека не так відчувається, тому прогулюватися досить комфортно. А ще одна локація в межах Анталії, яку нереально оминути, це нижній водоспад Дюден. Він знаходиться на узбережжі Середземного моря лише за 10 кілометрів від центру Анталії. Дюден падає з висоти 40 метрів прямо в море, створюючи вражаюче видовище, особливо під час заходу сонця. До водоспаду легко дістатися на громадському транспорті. Автобуси та трамваї з центру Анталії курсують регулярно, зупинка знаходиться поблизу парку, де розташований водоспад. А от і сам водоспад. І я вам скажу, вживу він виглядає набагато краще, аніж на фото в інтернеті.
Найкращий час для відвідування нижнього водоспаду Дюден – весна, коли він особливо повноводний після сезонних дощів. У цей період водоспад виглядає найбільш вражаюче, а природа навколо розцвітає. Насправді дуже гарно, але жаль, що не можна спуститися вниз. Цікаво, що літак, заходячи на посадку в аеропорт Анталії, пролітає досить низько над водоспадом. Це дає можливість побачити його прямо з вікна літака. Водоспад є популярною туристичною локацією, сюди приїжджає безліч екскурсій. Часто він стає кульмінацією поїздок на човнах, що стартують з порту Анталії. Місцевість навколо – чудове місце для пікніків, прогулянок та фотосесій. І Анталія приємно здивувала кількістю зелені. Ми думали, яка ж Туреччина без прикрас величезних перснів та дорогоцінних каменів. Тож заїхали в одну з найбільших ювелірних фабрик. Тут представлений султаніт – це справжнє диво природи. Його унікальна властивість – змінювати колір в залежності від освітлення. Це робить його справжнім фаворитом серед поціновувачів дорогоцінного каміння. Коли дивишся на нього в приміщенні, він здається простим, навіть буденним, світло-коричневим. Але варто лише змінити кут освітлення або вийти на вулицю, як він перетворюється. З'являються зелений, золотистий, рожевий відтінки. І це не просто зміна кольору, це справжня магія, яка захоплює кожного, хто бачить цей процес на власні очі. Цікаво, що зміна кольорів у султаніту відбувається не тільки під сонячними променями. Штучне освітлення теж здатне розкрити його таємниці. Наприклад, у приміщенні під звичайною лампою він може набувати різних відтінків – від бурштинового до оливкового. Видобуток цього мінералу суворо контролюється, і масовий вивіз оптовими партіями заборонений. Це пояснюється не тільки бажанням зберегти його ексклюзивність, але й захистом від нелегального видобутку, який міг би призвести до зниження цінності каменю на світовому ринку. Такі обмеження допомагають зберігати репутацію султаніту як справжнього турецького скарбу, доступного лише для обраних і лише в Туреччині. Відверто кажучи, ми були за крок до покупки, та все ж вирішили не робити імпульсивних покупок. Та не все вдавалося з першого разу, тож ділимось найсоковитішими перлами з відео. Транспорт тут доволі специфічний, але орієнтація. І знаєте, якщо тусовка на байдарках – це про екстрим і командний дух, то ця поїздка – це скоріше про... Але що нас більше здивувало, так це гранати, які ростуть просто як у нас яблука. І здалеку нам так і здалося спершу, що це яблука, і тільки коли туди підійш. Та, як на мене, доволі таки затуристичне місце. І дуже швидко затягнуло небо, і все ж таки дуже добре, що все ж просто нереально швидко все затягнуло, і добре, що все... А це цілий спеціальний ринок для коврів. Тому таким любителям коврів вам сюди. Фу. Аліні немає сенсу давати пробувати, тому що вона любить каву з молоком, а я ж таке все ж таки полюбляю. Отже, я був правий, ця кава має на дні осид, і це головний, і це головний признак. Фу, це фраза, Алін, вона не лізе. Нащо її робити? І як на мене, без оцих всіх каменів ця локація була б явно неповною. Туреччина – це більше, ніж просто країна для пляжного відпочинку. Вона сповнена непередбачуваними моментами та культурними відкриттями. Тут гармонійно переплітаються схід і захід, створюючи унікальний колорит. Величні гори, блакитне узбережжя Анталії, затишні вулички старих міст та сучасні мегаполіси. Тому, якщо ви мрієте про подорож, що поєднує історію, природу, культуру та відпочинок, Туреччина точно вас не розчарує. Дякуємо, що дивитесь наші відео, і не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступні відео. А за лайк і комент окрема дяка. Скоро побачимось!